Всім привіт, новий огляд покупок. І так, із-за тебе нічого такого не взяли, щось нема там, щось десь. Насіння соняшнику, розумний вибір. Насіння таке стоїло 14,40. Так, взяли ще там мікс зелені, кріп і петрушка. Така зелень коштувала 21 гривню 60 копійок. Ще взяли яйця. Яйця 14,90. Пепсі. Пепсі коштувала 22 гривні. Ще брали новинка морозиво, каска, ну вже його з'їли, воно було по 8,90. Ітого чек в АТБ 112,40. Ще були в магазині Рошен, взяли таку шоколадку, 80% какао, брют Рошен. Вона коштувала 23 гривні 95 копійок. І там взяли, ще раз буду робити чизкейк, ось таке печиво до кави Рошен, 370 грамів, воно 27 гривень 95 копійок. Так, у Сільпо ми взяли ось таку полуницю, там вона зараз за кілограм 119, вийшла на 68 гривень 07 копійок. Ще в Сільпо взяли ось такі тістечка з заварним кремом. 61 гривня 91 копійка за кілограм 154. Теж в Сільпо взяли гірчицю по акції, дві упаковки американську. Так, вона коштувала, розкажу, гірчиця по 10,49. Ще там брали ось такий гречаний хліб. 16,38 за кілограм 62 гривні 99 копійок. Ще там ось таку ковбасу. Ковбаса Ятрань домашня 36,65 за кілограм 149. Так, що ми ще взяли в Сільпо? Томати сливка 10,30 за кілограм 99. Ось таку кабачкову ікру, і вона була по великій, мабуть, знижці, тому що вона вийшла, так, скільки вона вийшла, ікра 16,29, а раніше ми її брали за 33-34 гривні. Так, ще банани 15,12 за кілограм 41,99, у Форі банани дешевше 31 чи 39, щось таке. Так, ще огірки в Сільпо по акції 39,99, вийшло на 10,88. Апельсина 8,9. Що ще я не показала? Да, все. Такий був обзор покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за просмотр. До нових відео. Ще докупили в АТБ ось такий творог. Кисломолочний 5%. Сюди його беру. Білоцерківський. Це теж на чизкейк. Він зараз без знижки по 23,70. Сметану таку сюди беремо. Злагода 200 грам. Теж на чизкейк. Вона 16,90. І ще туди добавлю цукор ванільний «Мрія», бурбонська ваніль ВТБ, стоїв він гривню 20. І взяла собі такі ферма сирочки, вони зараз скидки по 8,70. І ще масло це із Траша, сюди беремо таке масло, нам подобається повна чаша, 72% жирності.